До цього часу усі міжнародні трибунали вони створювалися за рішенням Ради безпеки ООН. Власне, в цьому полягає нас зараз ключова проблема для нас. Це не те, що не зрозуміло, чи не вистачає доказів вчинення злочинів Російської Федерації чи її вищим керівництвом. Для створення окремого трибуналу потрібно рішення Ради безпеки ООН, як це відбувалося раніше, наприклад, при створенні трибуналу щодо колишньої Югославії чи С'єра-Леоне, наприклад. А певний час, коли міжнародна спільнота створювала трибунал один за одним, їм це трішки надоїло, це трошки багато часу і коштів кожного разу створювати окремий трибунал. Створили Міжнародний кримінальний суд. Це такий універсальний трибунал для усіх подальших випадків скоєння якихось складних злочинів, воєнних злочинів, чи ж геноциду, чи злочинів проти людяності.